Хмельницький художник Олександр Гуменчук багато років вивчає прадавні символи різних народів. Переконаний, що дерево життя – це справді один із найдревніших знаків колективного несвідомого. Відтак, митець пропонує глядачам колоритну інтерпретацію знаків нашої культури, звертаючись до прадавніх вірувань та звичаїв. Вразила тим, що показ такого нашого мистецтва українського, наших витоків, наших джерел, формою, такому сучасною формою якогось такого, я би сказав, концептуального мистецтва, більше до конструктивізму якогось, да? Але воно все дуже ясно, все понятно глядачу. Мені подобається все, подобається його стилізація, подобається новий підхід за останні часи там його творчості, мається на увазі, до стилізації, до композиції. Загалом цікавий художник, має своє бачення на стилізацію об'єктів, які оточують навколо нас, має свій погляд, має свій стиль. Ну, це не може не подобатись. На думку художника, картина – це діалог між автором та глядачем, а ще між поколіннями. Дерево життя, ну, касається нашого життя. Воно пронизує, в принципі, все, від народження до кінця. Воно є наповнене. Це наші свята, це наші будні, які зараз існують. Це природа, яка нас окружає. Ну, все разом. Дерево життя, воно об'єднує. Виставка діятиме у Хмельницькому обласному художньому музеї до кінця січня. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров для інформаційного випуску.